Мохамеду Сахуру належать українські готелі, бізнес-центри, кінотеатри, газети і телестудія. Магнат з Пакистану встиг пожити в Лондоні, Нью-Йорку і Москві. Останні 7 років він помножує мільйони в Києві. Окрім бізнесу, в Києві у нього дружина – співачка, а віднедавна ще й акторка Камалія. Заради цього шлюбу жінка змінила віру. Це була чиста формальність, тому що... Мы поженились в Пакистане, а для того, чтобы стать жене мусульманина, ей формально надо было принять мусульманство. Проживає подружжя у східному палаці під Києвом. Це не покої Махараджі, а примхи співачки Камалії. Камалія побувала на Востокі, жила в гостинці там в Парусі, там в Дубаї, побывала в некоторых дворцах, в гостях и так далее. Ей очень понравилось вот восточный стиль дизайна. У Києві він не дотримується мусульманських традицій. Єдиний пакистанський друг – посол. Єдине табу в родині Мохамеда і Камалії – оголення. Там, де треба буде оголятися, то я проти, так.